Шановні пані та панове, вітаємо всіх, хто долучився до нас в прес-центрі УКМЦ та дивиться нас онлайн. Український кризовий медіа-центр продовжує свій робочий день. Тема наступного заходу – презентація результатів опитування Асоціації міст України з гендерної політики. Сьогодні наші спікери – Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України, Наталія Лазаренко, заступниця директора проєкту «Пульс», а також Катерина Левченко, рядова уповноважена з гендерної політики. Ми запрошуємо спікерів до слова. Доброго дня, шановні пані та панове, дякую, що знайшли час долучитися до нашої презентації. Дякую пані Катерині, яка опікується цими питаннями. Ми хочемо сьогодні презентувати результати дослідження. Ми проводили опитування, анкетування у 839 громадах. Я хочу закцентувати на цьому увагу, в тому числі об'єднаних територіальних громадах, як в містах, селищах і селах, щодо реалізації гендерної політики. Сьогодні ми це презентуємо, потім будуть доступні ці матеріали у формі брошур. І по кількості муніципалітетів, які приєдналися до Європейської хартії рівності, по кількості співвідношення в місцевих радах. Чому ми робимо це саме зараз? Тому що після місцевих виборів ми хочемо подивитися, наскільки якісно змінилася ця картина. І зараз нам важливо зафіксувати той стан в місцевому самоврядуванні по обраним особам, а це сільські, селищні, міські голови, секретари сільських, селищних, міських рад, відповідно, депутати місцевих рад всіх рівнів, і щоб потім на підставі цих контрольних цифр зробити висновки, чи поліпшується у нас якість гендерної політики саме на місцевому рівні. На центральному рівні багато проводять досліджень, на місцевому рівні ми розпочали як асоціація міст цю роботу в 2010 році. Зараз в нас в цілому 911 муніципалітетів, які є членами асоціації міст, це всеукраїнська асоціація, багато це чи мало, я вам можу сказати лише по цифрам, в них проживає 85% населення України. Тому питання гендерного балансу і реалізації гендерної політики на місцевому рівні дуже для нас важливо. І я хочу сказати, що опитування проводилось в рамках проєкту USAID Pulse, але були долучені також такі структури, як Конгрес місцевих та регіональних влад Ради Європи через відповідний проєкт, який вони реалізують в Україні, а також проєкт Федерації канадських муніципалітетів «Проміс», в яких теж питання гендерної політики на місцевому рівні стоять в пріоритеті. Тому ми намагалися об'єднати найкраще напрацювання проєктів міжнародної технічної допомоги, які працюють в сфері децентралізації, показати ті цифри, які є, певні цікаві факти, про які мало хто знає. І хочу зауважити про те, що питання гендеру у всіх проєктах Асоціації міст є наскрізним. І в свій час, коли ми починали цю роботу в далекому 2010 році, було певне, скажу відверто, нерозуміння навіть на місцевому рівні. Нас багато хто запитували із міських голів, із депутатів місцевих рад, навіщо це робиться. І навіть такі процедури, як гендерно-орієнтоване бюджетування, яке зараз стало дуже популярним. І мені дуже приємно, що пані Катерина Левченко сьогодні з нами, тому що ту величезну роботу, яку вона робить, і її офіс відповідно, тому що її команда щодо гендерної експертизи, да, саме на урядові рішення, воно потім реплікується на місцевому рівні, і ми намагаємося поширити ці відповідно практики. Ну, це якщо коротко, я попрошу пані Наталю Лазаренко презентувати результати цього дослідження. Ми їх розмістимо на сайті, передамо в Український кризовий медіа-центр, кожен може з ними скористатися. Це така інфографіка. Якщо комусь потрібно буде первічна, як то кажуть, да, інформація в розрізі там, ну, конкретних муніципалітетів або в розрізі там об'єднаних громад чи інше, то ми, звісно, з радістю з вами поділимося. Дякую.
Доброго дня. Дякую, пане Олександре. Дякую, пані Катерино. Дуже рада, що ви сьогодні долучилися до нашого заходу. Справді, питання реалізації гендерної політики на місцевому рівні дуже важливо, тому що ми, як Асоціація міст України, періодично шукаємо дані в розрізі громад і, чесно кажучи, бракує узагальненої інформації в сфері місцевого самоврядування. І ми вже протягом 2 років в рамках проекту «Пульс» робимо такі узагальнені статті, раз на рік ми їх публікуємо і стикнулися з тим, що справді даних не вистачає, але щось потрібно з цим робити. І ось ми спільно з партнерами, як зазначив пан Олександр, і проект «Пульс», що фінансується USAID, та також і канадський проект «Проміс», спільний з Федерацією канадських муніципалітетів, а також Конгрес місцевих та регіональних влад Ради Європи, який має з нами проект «Посилення демократії та довіри на місцевому рівні», ми всі разом вирішили подивитися, яка ж поточна ситуація зараз в місцевому самоврядуванні та питаннях гендерної політики. І, як зазначив пан Олександр, в опитуванні взяли участь 839 громад, що входять до складу Асоціації міст України. Це 363 міста, 233 селища та 243 села. І серед них 505 об'єднаних територіальних громад. І ми не збирали дані у громадах, які розташовані на тимчасово окупованих територіях Луганської та Донецької областей і Автономній Республіці Крим. Але сподіваємось, що ці дані, які ми зібрали, вони дадуть загальне розуміння загальної картини в Україні в цілому. Отже, розпочнемо з міських, селищних та сільських голів. Спочатку ви можете побачити на слайді, на першому слайді ми наводимо співвідношення жінок та чоловіків на посаді міського, селищного, сільського голови. І як бачимо, що ті тенденції, про які постійно повторюються і наголошуються на заходах, вони поки що зберігаються. Тобто на рівні міст жінок менше, ніж чоловіків. Серед жінок міських, селищних, сільських голів лише 8,53% жінок. Серед чоловіків 91,47%. Вже спускаємося нижче на рівень, це селищ. І серед селищних голів ми маємо 14% жінок і майже 86% чоловіків. На рівні сільських голів ми маємо 31%, майже 32% жінок і 68% чоловіків. Тобто тенденція зберігається, як кажуть, чим вищий рівень, тим більший доступ до ресурсів і там більша конкуренція між жінками і чоловіками. На посаді секретаря міської, селищної та сільської ради у нас якраз більше жінок. Це в цілому по Україні 70,52% жінок і 29,48% чоловіків. В міських радах 48,32% жінок, в селищних 84,05% і в сільських радах більше 90,46% жінок. І, вочевидь, ви можете побачити на слайді, що, відповідно, в міських радах чоловіків трошки більше, в селищних радах набагато менше, лише 15,95%, і в сільських радах лише 9,54%. На посадах заступників міського, селищного та сільського голови теж зберігається тенденція, там менше жінок. Але радує те, що їх більше 30%, тобто 33,15% жінок на посаді заступника міського, селищного, сільського голови і 66,85% чоловіків. І ми вирішили подивитися, так, зробити невеличке таке узагальнення і порахувати, скільки всього жінок і чоловіків в цілому на ключових посадах, це ми маємо на увазі міського, селищного та сільського голови, заступників голови громади і секретаря місцевої ради. І отже, виходить, що всього у нас жінок 38,94% і чоловіків 61,06% чоловіків. Так, серед депутатів міських, селищних та сільських рад у нас теж переважають чоловіки.
Жінок у нас лише 36,20% і чоловіків 63,80%. І знову ж таки зберігається, як і порівняно з міськими, селищними та сільськими головами, теж жінок в міських радах набагато менше, ніж чоловіків. Їх всього лише 28,67% і чоловіків 71,33%. В селищних радах вже трошки краща ситуація. 41,18% жінок, 58,82% чоловіків. І в сільських радах вже майже наближено до рівного представництва, тобто 47,48% жінок серед депутатів сільських рад і 52,52% чоловіків. І далі ми вирішили узагальнити теж і знайти таку цікаву інформацію, подивитися все ж таки, скільки у нас є громад, в яких депутатів місцевих рад однієї статі від 30 до 50%. Тут ми маємо на увазі більше 48%, це така максимальна цифра, максимальне число. І отже, всього ради, в яких є... в яких жінок від 30 до 50% серед депутатів місцевих рад, 350 таких громад, і чоловіків депутатів місцевих рад від 30 до 50% це лише 133 громади. Тобто бачимо, що в принципі доволі непогана ситуація в громадах. Так, і рівне представництво жінок і чоловіків серед депутатів місцевих рад – це у містах є 11 таких міст, 15 селищ і 23 села, і всього 49 громад. Тобто всього 49 громад має рівне представництво жінок і чоловіків серед депутатів місцевих рад. Далі ми подивилися, а скільки у нас є громад, де і міський, селищний або сільський голова та секретар ради однієї статі. Таких громад, якщо ми говоримо про жінок, у нас 113, і якщо говоримо про чоловіків, 209. Я не буду зупинятися вже на детальних числах, ви можете їх побачити на презентації, яка буде розміщена і на сайті Асоціації міст України, а також ми передамо її Українському кризовому медіа-центру, тому я буду називати такі загальні речі. Також ми вирішили побачити і порахувати громади, де голова, секретар ради та більше 50% депутатів однієї статі. Таких міст, якщо ми говоримо про жінок, не міст, а громад, 67, з них 4 міста, 13 селищ і 50 сіл. Тобто, як бачимо, що теж зберігається тенденція, що жінок на рівні міст менше, ніж чоловіків. І відповідно, якщо порівняти, наприклад, жінок 4 міста, а якщо говоримо про чоловіків, де голова, секретар ради та більше 50% чоловіків, їх аж 160 міст, 29 селищ і всього 14 сіл. І таким чином всього таких громад 203 громади. Також цікавим фактом є те, що ми знайшли одну громаду, ми знайшли три громади, де і заступники голови чоловіки, і від 91 до 94 відсотків чоловіків-депутатів. Тобто є у нас і такі приклади. Також у нас є одна селищна рада, де голова, секретар ради чоловіка, також 92% чоловіків-депутатів. І теж один такий цікавий факт, ми знайшли одну громаду, в якій 100% жінок-депутаток, а сільський голова – чоловік. Отож, невеличкі підсумки. Якщо можна, перемкніть, будь ласка, слайд. Так, невеличкі підсумки. Отже, чоловіків більше на посаді міських, селищних та сільських голів у 5 разів, на посаді заступників міських, селищних та сільських голів у 2 рази, серед депутатів місцевих рад майже в 2 рази, а жінок більше на посаді секретарів міських, селищних та сільських рад у 2 і 4 рази.
64% місцевих рад, які входять до складу Асоціації міст України, мають від 30 до 50% представників однієї статі серед депутатів місцевих рад. І лише 6% громад має однакову кількість жінок і чоловіків. 32% місцевих рад мають менше 30% жінок-депутаток. І 4% місцевих рад мають менше 30% чоловіків-депутатів. Найменший відсоток представництва жінок серед депутатів місцевих рад в місті становить 6%. Тобто є громада, в якій лише 6% жінок-депутаток ради. В селищі це 8%, на рівні села це 4%. І найменший відсоток представництва чоловіків серед депутатів місцевих рад в місті 38%, тобто набагато більше. В селищі 9% і в селі, як я вже згадувала, є 0%, тобто 100% жінок-депутаток місцевої ради. І далі ми вирішили не зупинятися лише на зборі гендерно розрізнених даних, оскільки Асоціація міст України постійно бере участь у заходах міжнародного рівня, співпрацює з різними проєктами. І нам постійно потрібні дані стосовно того, а скільки є паспортів, гендерних паспортів громад, а скільки є жіночих рад в Україні. Ось ми вирішили теж їх порахувати і порахували принаймні на прикладі Асоціації міст України. Отже, серед громад-членів Асоціації міст України є 225 громад, в яких є посадова особа, яка опікується питаннями рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Тобто 225 всього-навсього. Також стосовно депутатських об'єднань або груп, які опікуються питаннями рівних прав та можливостей жінок і чоловіків в місцевих радах, ми нарахували 61 громаду. Але, знову ж таки, підкреслюю, це на прикладі Асоціації міст України. І за даними Національного демократичного інституту, всього в Україні станом на травень 2020 року була вже 81 група створена. І станом на вересень 2020 року вже 106 таких депутатських груп, які опікуються питаннями гендерної рівності. Що стосується жіночих рад, то такі ради створені в 70 громадах. Це 44 міста, 9 селищ і 17 сіл. Далі ми переходимо до даних щодо гендерного паспорту або профілю громади. За нашими даними, є 60 громад, які вже розробили гендерний паспорт або гендерний профіль громади. Це 30 міст, 13 селищ і 17 сіл. І в процесі розробки 54 паспорти. Також ми збирали дані стосовно потреб громад у консультативній допомозі і передали цю інформацію нашим партнерам з проєкту Конгресу місцевих та регіональних рад влади Європи, Ради Європи, і ці консультантки будуть допомагати громадам розробляти гендерні паспорти. Тобто, як бачите, ми ту інформацію, яку ми збираємо, ми одразу використовуємо в роботі. І зараз поговоримо про гендерно-орієнтоване бюджетування. Як вже згадував пан Олександр, це є дуже важливий інструмент для громад, і він активно впроваджується в нашій країні. Є низка вже наказів, які стосуються запровадження гендерно-орієнтованого бюджетування. І ми вирішили порахувати громади, які мають такий досвід, і які частково запровадили цей інструмент, або запровадили цей інструмент для всіх програм. Таким чином, всього у нас є 340 громад, членів Асоціації міст України, які запровадили цей інструмент. Із них 82 громади запровадили гендерно-орієнтоване бюджетування для всіх програм і 258 для окремих програм. Я хочу нагадати, що з 2018 року Асоціація міст України впроваджує онлайн-курс «Гендерно-орієнтоване бюджетування для розвитку громад» на освітній платформі «Прометеус». Цей курс є безкоштовний, ми його розробили спільно з
нашими колегами та колежанками з шведського проєкту гендерно-орієнтоване бюджетування в Україні, а також були долучені експертки організації ООН «Жінки». І зараз вже ми маємо більше 9 тисяч осіб, які пройшли цей курс. Курс, до речі, був рекомендований для всіх служб Міністерством соціальної політики України. І також ми запитали представників громад, членів АМУ, чи впроваджують місцеві ради гендерну політику. Ми отримали відповідь «так», це 48% з опитаних. Також 26% зазначили, що елементи гендерної політики включено в стратегічний план дій на місцевому рівні. І 26% зазначили, що не впроваджують. І ми думаємо, що, мабуть, часом не вистачає розуміння все ж таки проблематики. І громади думають, що можливо потрібно саме впроваджувати якісь особливі заходи, тому ставлять відповідь, що вони не впроваджують гендерну політику. І також ми запитували, як представники представниці громад розуміють сутність гендерної політики на місцевому рівні. І 91% представників громад зазначили, що вони розуміють це як рівність можливостей жінок і чоловіків щодо реалізації своїх прав. І ще кілька буквально невеличких відсотків зазначили про захист прав жінок, захист прав меншин, просування європейських цінностей та інше. Також ми, як Асоціація міст України, ми є офіційним партнером Ради європейських муніципалітетів та регіонів у впровадженні Європейської хартії рівності жінок і чоловіків у житті місцевих громад. Ця хартія була затверджена ще дуже давно, 15 років тому, але в Україні Асоціація міст України вперше її представила в 2014 році, і презентацію цієї хартії зробила голова комітету з гендерної рівності Ради європейських муніципалітетів та регіонів. І з того часу ми почали так активно вживати заходів стосовно просування цієї хартії. Але ми включили її в стратегію Асоціації міст України забезпечення рівних прав та можливостей жінок, чоловіків. Також вже в 2018 році, коли вже були перші здобутки децентралізаційної реформи, саме фіскальної децентралізації, яка вже була відчутна в громадах, ми звернулися з офіційним закликом до громад, членів Асоціації міст, з тим, щоб вони долучилися до хартії. І відтоді Асоціація міст збирає підписані рішення відповідних рад і надсилає в Раду європейських муніципалітетів та регіонів. Також ми підтримуємо пілотні проекти в громадах, допомагаємо розробляти план реалізації хартії цієї. І вже станом на сьогодні ми маємо 81 громаду. У нас на слайді ви можете побачити кількість громад в цілому по Україні і в окремій області. І, власне, я думаю, що на цьому я можу завершити презентацію. Хочу всіх запросити теж, знову ж таки, на наш онлайн-курс з гендерно-орієнтованого бюджетування, також відвідати нашу сторінку, адже ми проводили також і вебінари з гендерно-орієнтованого бюджетування, а також публікуємо теж різні матеріали з гендерної рівності. І найближчим часом ми плануємо спільно з Конгресом місцевих регіональних влад Ради Європи плануємо запустити таку інтернет-сторінку, на якій будемо публікувати всі матеріали, які стосуються місцевого самоврядування та гендерної рівності. Дякую за увагу. Дякую дуже. Я з радістю хочу запросити до слова пані Катерину Левченко, урядову уповноважену з питань гендерної політики. Ви багато робите не тільки в стінах Кабінету міністрів, да, такої роботи, яку, можливо, щоденно не можна побачити і оцінити. Декілька слів безпосередньо, ну, тому що багато хто до нас зверталися з запитаннями саме на місцевому рівні, і чи буде вам корисне таке дослідження і, можливо, коментарі якісь. Дякую. Доброго дня, шановні колеги, шановні колежанки. Вітаю пане Олександр, пані Наталя. Дуже приємно брати участь в презентації цього дослідження.
приємна і тому, що завжди раді співпраці з Асоціацією міст України, яку розглядаємо як надійного партнера в реалізації державної політики, забезпечення рівних прав та можливості жінок і чоловіків, організацію, яка завжди ініціативна, проводить чималу роботу і співпраця з якою дозволяє нам не тільки доносити до місцевого рівня ті принципи, ідеї, завдання, які стоять в царині реалізації державної гендерної політики, а й розуміти ситуацію, яка є на місцях, розуміти краще, яким чином формувати політику. Але приємно тому, що ми спілкуємося в режимі офлайн і підтримуючи соціальну дистанцію, дотримуючись її. Тому ще раз дякую за запрошення. І однозначно хочу сказати, що і та робота, яка проводиться асоціацією, і здійснено дослідження, вони є дуже цікавими і дуже важливими. І без сумніву вони будуть використовуватися і мною, і сподіваюся, що іншими представниками органів виконавчої влади, також інших гілок влади, тому що дають достатньо об'ємний масив інформації, яка стосується різних аспектів реалізації гендерної політики. І я б хотіла не тільки, скажімо, прокоментувати дослідження, яке без сумніву є дуже важливим, але й сказати декілька слів про важливість реалізації політики саме на місцевому рівні. Тому що якщо ми говоримо, що досягнення гендерної рівності – це є пріоритет державної політики, ми говоримо при цьому про рівний правовий статус жінок і чоловіків, про рівні можливості його реалізації. І відповідна гендерна політика – це політика, яка створена для, яка реалізується для створення умов, при яких рівні права і можливості жінок і чоловіків могли б бути впроваджені. То без роботи на місцевому рівні, багато речей, які робляться урядом, вони залишались би лише декларацією. І одним з останніх кроків, який був зроблений урядом України, підтверджуючи таку відданість принципам забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, було приєднання до глобального партнерства Біарріц, партнерства країн Великої Сімки з гендерної рівності, яка була ініційована в минулому році, і була проведена підготовча робота, опрацьовані основні напрями, за якими Україна поновлює свої зобов'язання, тому що партнерство Біарріц не є новим міжнародним зобов'язанням України і не виходить за рамки тих існуючих чинних міжнародних договорів в сфері прав людини і гендерної рівності, членом якої є Україна. Але це, скажімо, поновлення і підтвердження роботи в напрямах реформування законодавства щодо сфери соціальних послуг, розвитку інклюзивного та гендерно-чутливого простору, інтеграція гендерного компоненту в освітній процес, забезпечення реалізації законодавства у сфері протидії домашньому насильству, зменшення розриву в оплаті праці жінок та чоловіків. Це такі важливі речі, які стосуються кожного і кожного, і тому нам сьогодні перед урядами, відповідно перед органами державної влади, місцевого самоврядування стоять питання про те, яким чином ефективно впроваджувати такі завдання. І ми сьогодні отримали інформацію про зібрану під час дослідження щодо гендерного складу органів місцевого самоврядування. Ми бачимо, що є певні такі дисбаланси і відсутність паритетності. І тут потрібно далі йти, розуміючи і вивчаючи ті чинники, які призводять до існуючої ситуації.
На нас наближаються вибори до органів місцевої влади. Я розумію, що Асоціація міст України активно моніторить ситуацію. Ми також здійснюємо свій моніторинг і бачимо, що є вже відмови в реєстрації певних партій, певними територіальними комісіями в зв'язку з недотриманням гендерної квоти. І я також хочу пояснити нашим глядачам і слухачам, наскільки важливим є запровадження гендерних квот, відповідно до яких в кожній п'ятірці партійного списку має бути представлена дві особи іншої стати, тобто дві і три. Тому що коли вперше вводилися такі гендерні квоти, то взагалі там мова стояла про те, що в принципі в цілому списку має бути 30-40%, наприклад, жінок або чоловіків, але частіше мова йде про жінок, як недопредставлених в таких списках. І вони розміщувались після сотої позиції. Тобто нібито і є, але вони не приходять. Тому такі гендерні квоти, запроваджені законодавством, є результатом активної роботи міжфракційного об'єднання «Рівні права, рівні можливості», яке працює в Верховній Раді, співпраці з урядом, з політичними партіями, з громадськими організаціями, з експертами. І це є практичним втіленням Конвенції ООН про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінок, яка говорить про те, що держави можуть і мають запроваджувати тимчасові спеціальні заходи, якщо необхідно вирівняти існуючу нерівність, а недопредставленість жінок у сфері прийняття рішень, в політичній сфері, це є дуже серйозним питанням, і який тягне Україну вниз, скажімо, в міжнародних індексах гендерної рівності. Тож, буде дуже цікаво почути нові дослідження після проведення виборів, а також подивитися не тільки на цифри, а й на ті чинники, які сприяли формуванню тих чи інших гендерних конфігурацій місцевих рад. Але ми говоримо про участь в процесах прийняття рішень жінок і чоловіків не тільки тому, що потрібно відновити справедливість. Да? В демократичній державі і жінки, і чоловіки мають брати участь в управлінні справами. Але й тому, що хочемо, щоб інтереси жінок і чоловіків, не тільки політиків і політикінь, але виборців і виборець, вони також враховувались під час прийняття рішень органами місцевої влади, органами виконавчої влади. І я хочу звернути увагу на декілька документів, які вже прийняті урядом або знаходяться на стадії завершення, які стосуються безпосередньо питань реалізації гендерної політики на місцевому рівні. 5 серпня цього року Кабінет міністрів затвердив Державну стратегію регіонального розвитку на 2021-2027 роки. І ця стратегія, вперше має такий гендерний компонент, оперативна ціль 5, забезпечення рівних прав та можливості жінок і чоловіків, запобігання та протидія домашньому насильству та дискримінації. Що це за стратегія? Це стратегія, яка, відповідно до тих формулювань, вона має визначати генеральний вектор сталого розвитку регіонів, розроблена відповідно до цілей сталого розвитку до 2030 року, до яких приєдналась Україна. Це глобальне партнерство всесвітнє, яке проголошено Організацією Об'єднаних Націй. І ця стратегія є основним планувальним документом для реалізації секторальних стратегій розвитку, координації державної політики. Тобто це дуже важливий документ. І що ж в ньому, про що в ньому йде мова? Про те, що має проводитись аналіз нормативно-правових актів у сфері регіонального розвитку та децентралізації для того, щоб вони узгоджувалися з вимогами національного законодавства, міжнародними зобов'язаннями, забезпечення рівних прав та можливості жінок і чоловіків. Щоб застосовувались гендерні підходи до процесів стратегічного планування та формування бюджетів на регіональному, місцевому рівні. І ви говорили сьогодні про гендерно орієнтоване бюджетування. Щодо залучення до цього процесу місцевих жіночих організацій.
забезпечення збору даних з розподілом за ознакою статі, бо якщо ми не маємо такої статистики, нам складно говорити, наскільки повно враховані інтереси, потреби, особливості жінок і чоловіків. І вже на стадії завершення знаходиться проєкт розпорядження Кабміну питання збору даних для моніторингу гендерної рівності, підготовлене Державною службою статистики. Він зараз узгоджується з Мінрегіонінтеграції по показникам, що стосуються внутрішньо переміщених осіб. І ми очікуємо цей пакет в Кабінеті міністрів. І прийняття цього акту є частиною плану пріоритетних дій уряду і знаходиться під контролем віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції пані Ольги Стефанішиної, яка є координаторкою державної політики в цій сфері. Далі потрібно говорити, що завдання ставиться щодо сприяння облаштування інфраструктури територіальних громад на засадах доступності для батьків та з дітьми, здійснення заходів з протидії домашньому насильству, створення платформ для координації партнерства громадських організацій і органів влади. Ну і запровадження системи моніторингу, оцінювання регіонального та місцевого розвитку, орієнтованого на забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Чому я зупиняю увагу на цьому документі? Тому що це завдання, які мають втілювати в життя і депутати місцевих рад, і жінки, і чоловіки. Але ми також знаємо, що в питаннях соціальних лідуюча роль належить жінкам, і тут дуже важливо, щоб, проводячи тренінги, навчання для новообраних депутатів і депутаток органів місцевого самоврядування, рад різного рівня, обов'язково приділялась увага тим інструментам, які мають застосовуватися для реалізації державної гендерної політики. Бо, на жаль, на початок 2020 року лише в 11 областях були прийняті стратегії, які включали гендерну складову. 9 ще на той час були в стадії розробки, хоча такі рекомендаційні листи надсилались в усі області. Включення гендерного компоненту в стратегічні документи розвитку є необхідним для того, щоб ми потім не втрачали їх і системно впроваджували в життя. Тож всю таку роботу потрібно проводити, продовжувати. І ви знаєте, ну я дуже так з оптимізмом, з радістю сприйняла результати проведеного дослідження, тому що вони дійсно показують, які же зміни у нас є. Тому що якщо б ви проводили його 10 років тому, то дані були б абсолютно інші. Да? Тобто, коли мене питають, а що, скажіть, ви взагалі бачите позитивні зміни в цій сфері? Ну, за 25 років я бачу чимало позитивних змін, але це мені дає можливість бачити і ті, скажімо, ну, проблемні місця, куди ми маємо рухатися. І тому от наступним кроком було б дуже цікаво вивчити не лише нову конфігурацію органів місцевого самоврядування, рад, які є членами Асоціації міст України, але й подивитися на те, яким чином вони застосовують і реалізують ті існуючі інструменти гендерної політики. Да? Тому що ви абсолютно праві, пані Наталя, що ті, хто кажуть, що ні, у нас немає гендерної політики, дуже часто просто не віддають собі, ну, звіту в тому, що мається на увазі. Все, що стосується забезпечення рівних прав та можливості жінок і чоловіків, доступу однакового, інклюзії, це все є різними аспектами гендерної політики. І тут дійсно цікаво вивчати і той інституційний механізм. Ви говорили про уповноважених осіб, які є на рівні органів місцевого самоврядування. По закону вони мають бути в кожному органі місцевого самоврядування. 12 стаття Закону України про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків говорить нам про
такі можливості. Депутатські об'єднання – це дуже хороший інструмент, який допомагає нам реалізовувати гендерну політику. Ну, без сумніву, якщо це депутатські об'єднання, рівні можливості, да, не ті, які пропагують повернення до архаїки, патріархату і незрозуміло якого, чи то 17-го, чи 18-го століття. Ну, я відразу всім кажу, що я туди не хочу. Я думаю, що і ви не хочете жити за, скажімо, правилами і умовами 17-го століття. Збирання даних з розбивкою за ознакою статі. Підписання Європейської хартії рівності. Це важливий індикатор. І тут ми з вами є такими союзниками і завжди, коли потрібна і моя участь, і допомога, і експертиза, готові до такої співпраці. Застосування гендерно-орієнтованого бюджетування. Підготовка фахівців з питань гендерної рівності. Тут має допомагати 106 постанова Кабінету міністрів від 6 лютого 2019 року, яка говорить про те, що ці питання є обов'язковими при підготовці державних службовців, мерів, заступників мерів і інших працівників органів місцевого самоврядування. Нам потрібно робити моніторинг того, як ця постанова застосовується на місцевому рівні. Антидискримінаційна експертиза навчального контексту, проведення контенту, проведення інформаційних кампаній. Наостанок, не буду вже затримувати час, скажу, що 2 тижні тому уряд затвердив концепцію комунікаційної стратегії з питань гендерної рівності, яка має бути до 2025 року. Наразі розробляється план цієї комунікаційної кампанії. І ми дуже активно готові співпрацювати з громадськими організаціями. Розглядаємо Асоціацію міст України як активну учасницю всієї роботи, в тому числі і в плані поширення інформації в цій сфері. Тож, ще раз вітаю з проведеним дослідженням і бажаю подальшої успішної плідної роботи на користь всім громадянам, жінкам і чоловікам для того, щоб наша Україна була міцною, була стабільною державою, яка враховувала інтереси кожного і кожної. Дякую. Дуже дякую. Дуже дякую і особливо за акценти саме тієї роботи в Кабінеті міністрів і Кабінету міністрів. Для наших глядачів це важливо, і для наших органів місцевого самоврядування це важливо. Я поясню, чому. Ви правильно кажете про подивитися прогрес. Ми хотіли за цю каденцію 15-20 рік зафіксувати певні цифри і подивитися, як вплинуть ті законодавчі зміни, наприклад, виборчого кодексу по гендерним квотам. А до речі, хочу сказати, що ми з Центральною виборчою комісією проводили декілька вебінарів. Обсяг від 18 до 20 тисяч учасників, якраз були ці запитання. І, знаєте, дуже вражало, коли представники місцевого самоврядування задавали запитання, як обійти квоти. Тобто вони, да, ізначально нам, членами ЦВК, і в тому числі тут ми проводили трансляція, дуже поширюється, зараз нас багато людей дивляться, і тоді дивилися. І ось коли почалися нереєстрації, зняття списків, про які ви щойно згадали, почалися певні претензії. А як, що порушення? Ми кажемо, ну, по-перше, норма виборчого кодексу, раз. Другий момент, ми проводили вебінар, показували. І ми хотіли от теж цими цифрами показати, тому що використовуючи ці цифри, можна показати, в якому напрямі муніципалітет може рухатись в питань гендерної політики. От якщо звернути увагу, дивіться, 839 муніципалітетів. Але про наявність місцевих радах депутатських об'єднань або груп, які об'єднуються, це за період 15-19 року всього 61. Тобто, ну, звертайте на це увагу. Що стосується гендерного паспорту, чому ми як асоціація міст почали займатися хартією європейською, як то кажуть, ще тоді взагалі мало хто про неї чув. І ведемо ці громади, зараз отримали статус так званого національного координатора
відповідно з цих питань Ради європейських муніципалітетів та регіонів. Це тільки початок, ви правильно говорите. Да? Це готовність до змін. Але це зовсім не свідчить про те, що у відповідному муніципалітеті запроваджені практики і політики, які сприяють гендерній рівності. Це абсолютно свідчить. Тобто це декларативний принцип, хоча нам дуже складно. Я вам от один момент хочу навести. Коли ми починали цю роботу, величезна протидія, ви казали про архаїчні, ну такі певні об'єднання, в нас в минулому парламенті була величезна протидія проти підписання цієї хартії, коли на, в окремих муніципалітетах ми зіткнулися в Мелітополі з цим, в Харкові обговорювалися речі, але там вдалося це подолати супротиву. Зараз же міста, які підписали хартію, ми кажемо їм про те, що це перший етап. Ви пояснили, що ви дотримуєтеся цих принципів. Далі відбувається план дій по її реалізації. Для цього ви розробляєте відповідно гендерний паспорт і дивитеся або за допомогою уряду, або за допомогою міжнародної технічної допомоги, або власними ресурсами. Про те, що ви сказали, я думаю, що ми включимо в наступні дослідження запитання індикатор, що стосується по державним регіональним стратегіям. Чому? Тому що, ну от кажуть, уряд не виділяє на це кошти. Ви правильно звернули увагу, 500 мільйонів зараз секторальної підтримки відповідно надані уряду, оголошені проекти до 20 жовтня, якраз де є в розділах людського капіталу і загальноукраїнської єдності і гендерної збалансованості можна подавати ці проекти. Ті громади, які не можуть там за власні ресурси реалізувати ці плани заходів, можуть це використовувати. Наступний момент по постанові про навчання. Да, багато хто, коли підписує, до нас звертаються, що ж далі робити, да, в цьому плані. Тому тут дуже важливо, що ви на цьому заакцентували увагу, тому що дехто каже, тут пробіл, тут лакуна, ми не знаємо, що робити, є урядовий акт, читайте, відповідно завжди можна звернутися з роз'ясненням і до нас, і до вас, відповідно, тут допомогти. Головне було б бажання. І саме головний момент, я хочу на це звернути увагу, тому що коли починали разом, до речі, з Міністерством фінансів ці речі, в нас багато фінансистів говорили, навіщо робити гендерно орієнтоване бюджетування? Воно нічого не дає. Як от же ж ми покажемо там справедливість, прозорість в розподілі ресурсів? І коли декілька, от навчальний курс, про який Наталія розповідала, і теж це велика робота тут і уряду, тому що да, насправді це рекомендовано Міністерством соціальної політики. Тобто кожен працівник по мережі, який працює у нас в муніципалітетах, до нього доведено, є відповідна постанова. Вони це використовують. Так ось зараз показник, вже 340 громад використовують ці речі. Коли ми це починали, нуль громад в Україні було. Але коли вони побачили, що це насправді їм забезпечує справедливість, і що саме головне, я можу це собі дозволити сказати, бо я не державний службовець, це забезпечує електоральні бонуси. Яким чином? Коли громадяни задоволені рівнем публічних послуг, тоді вони підтримують місцеву владу. Місцева влада дуже часто думає, що вона робить якісь правильні речі, да, от такі речі, як цифровізація, гендерно-орієнтоване бюджетування, рівність, це, ну, якби загальні принципи, а тут є щоденна робота. Так от ті громади, які почали впроваджувати ці проекти, і в яких наявні, те, про що правильно ви говорите, подивитись взаємозв'язок з чинниками, в яких наявні такі групи в гарному розумінні цього слова лобіювання, да, цих проєктів. Там рівень задоволеності мешканців своєї місцевої влади набагато вищий. Тому що от, приклади і доступності, що стосується доступності, всі звикли, да, багато працюють по питанням осіб з інвалідністю. От питання мама з візочком. Да? І отут на це не звертали увагу. Малорухливих груп населення, да, як да, ми да, називаємо. Да, і на це не звертали увагу, коли пробивали ДБН з Мінрегіоном, щоб запровадити ці речі, ми теж задавали запитання, тому я вам дуже дякую. І от ці питання
Наступне дослідження, наш план заходів, які ті ж самі індикатори, які тут були, да? Ми хочемо якраз після місцевих виборів, коли відбудуться, показати, як змінилася картина палітра в даному випадку, і як буде поштовх по підписанню хартії і відповідно по планам. І додамо питання, я вже назвав про цю секторальну підтримку, як це реалізовано в стратегічних документах на рівні регіону і на рівні кожної громади, тому що це є одним з обов'язкових компонентів, якщо приймається громадою стратегія економічного розвитку її, а зараз це є вимогою на отримання фінансування, я звертаю на це увагу, і як ДФРР, і відповідно в минулому це були інфраструктурні субвенції, і зараз на секторальну підтримку. Тобто, якщо у вас немає наявної стратегії громади, в якому відображені ці речі, то претендувати на державні кошти, які виділяє Кабінет Міністрів, ви вже апріорі не можете. Тому це ще такий момент, якби утилітарний, прагматичний, який я завжди звертаю громад. Да, тут, якщо можна, я додам. Питання не тільки в державних коштах, але й в коштах міжнародної технічної допомоги, відсоток яких обов'язково має йти на впровадження програм, які спрямовані на забезпечення рівних прав та можливості жінок і чоловіків. І тому, подаючи свої проєктні пропозиції до міжнародних донорів, міжнародних донорських організацій, які працюють в Україні, також необхідно враховувати, що ці питання, вони мають бути складовою будь-якої проєктної заявки, проєктної пропозиції. Тут також потрібно вчити наших представників, наших депутатів і фахівців органів місцевого самоврядування, і щоб вони розуміли, що збирання даних з розбивкою за ознакою статі – це є перший крок, який далі має враховувати інтереси тих, про які збираються такі дані. Я би теж хотіла додати, що завдяки цьому дослідженню наступний наш крок став можливий. Це те, що ми звернемося в ті громади, які, наприклад, зазначили, що вони можуть поділитися досвідом з гендерно-орієнтованого бюджетування, також з розвитку жіночого підприємництва, також стосовно розробки та впровадження програм з протидії та запобіганню домашнього насильства. Теж у нас є такі громади, десь близько 100 громад зазначили, що вони мають такі програми. Тобто ми хочемо ще до того, як ми проведемо наступне дослідження, щоб ми ті практики, які напрацювали ці скликання, так, місцевих рад, щоб можна було зробити таку збірку кращих практик і далі вже використовувати як приклад для тих, хто прийде в нові громади. Це буде дуже добре, і я також як урядово повноважно зацікавлена в такій роботі і готова долучитися, тому що потім ми також говоримо про кращі моделі, кращі практики, і нам це важливо мати, ну, наочні матеріали для розповсюдження таких практик. Дякую. Дуже дякую всім, хто нас сьогодні до нас приєднався онлайн, дивився. Матеріали, відповідно, ще раз наголошу, будуть розміщені як на сторінці Українського кризового медіа-центру, так і на сторінці Асоціації міст, відповідних проєктів USAID Пульс. На сторінці урядової повноваженої. Дякую дуже. На сторінці урядової повноваженої. І відповідно кожен зможе ознайомитись. І наразі, якщо будуть якісь запитання, пані Наталія прокоментує їх. Дякую.